Ну, до речі, в продовження цієї теми, Путін же ж з 17 жовтня, 17-18 жовтня, він у Пекіні, і от глава Китаю Сі Цзіньпін, вже представляючи проект «Один пояс, один шлях», назвав це радикальною альтернативою світовому порядку, який, за його словами, очолюють Сполучені Штати Америки, цю заяву підтримав Путін. Зараз це лише проголосні заяви? Чи от... Так, ну, в випадку це суто пропагандистська заява. Це суто пропагандистська заява, але вона підкреслює глобальні амбіції Китаю. І ці амбіції вже з'являлися раніше. Просто от сам цей форум, проведення його, таке помпезне проведення, десятиріччя, це ж важливо не тільки для Китаю, для Сі Цзіньпіна. Це його проект. І це проєкт геополітичного, геоекономічного впливу Китаю на сучасний світ. Спочатку це була така, ну, нібито суто економічна ініціатива, от Китай таким чином просував свої економічні інтереси в різних країнах світу, саме так це сприймалося. Зараз вже очевидно, Китай створює мережу, він розкидає мережу впливу по всьому світові. Навіть і в деяких західних країнах такі спроби були, там в Греції, в Італії. Італія зараз нібито відновляється, ну, і критикується участь Італії от в цьому проєкті «Один пояс, один шлях». Але тим не менш, от спроби вийти і в країни Європейського Союзу, такі спроби були в Китаї. Спочатку це економічний вплив, а зараз очевидно, це і політичний вплив також. Тому що зараз, наприклад, Китай використовує БРІКС, який створювався такий як клуб великих держав незахідних, які так, клуб по інтересах, скажімо так. А Китай зараз його форматує як альтернативу Великої Сімки. Зверніть увагу, не велике і розширення БРІКСу пов'язано. Безумовно, да, да. Це в першу чергу ініціатива Китаю. Ну, Росія це теж підтримує, це ситуативно відповідає їх інтересам зараз. Там інша річ, що Індії це не дуже подобається, і будуть внутрішні протиріччя. Але Китай намагається сформувати теж от таку інфраструктуру, альтернативну інфраструктуру свого впливу на світ, на країни глобального півдня, і він намагається стати лідером антизахідного світу. От на Заході є таке поняття, така дихотомія, розділення на дві частини сучасного світу: the West and the Rest, Захід і інший світ. І от Китай хоче стати лідером іншого світу, саме Китай. В Росії кажуть про багатополярний світ. І, ну, сподіваються, мріють про те, що вони будуть одним з полюсів цього багатополярного світу. Ні, а Китай створює або відновлює, якщо порівнювати з часами холодної війни, відновлює біполярний світ. Світ, де є два полюси. Один полюс США, ну, і Захід, хоча одна з цілей Китаю – розколоти Захід. Відколоти Європу від Заходу. Щоб Європа була нейтральною в стосунках з Китаєм, а от Китай змагався тільки з Сполученими Штатами. І раніше Китай ніколи не заявляв про свої геополітичні амбіції, про те, щоб стати альтернативним центром впливу в світі. Зараз це вже не приховується. От просто я для прикладу можу вам сказати, в 2014 році я з групою колег на запрошення китайської сторони, у них є, скажімо так, інститут народної дипломатії, от вони запрошували, я знаю, декілька таких поїздок було учасників з України різних, там і політики їздили, і бізнесмени, і от запрошували представників аналітичних центрів. 2014 рік. Тільки починалася війна на Донбасі, вже було захоплення Криму, і от у нас були зустрічі в Китаї, ми навіть були і на міжнародному відділі ЦК Компартії Китаю, і були в МЗС китайському, ну і з колегами було декілька зустрічей, таких круглих столів, обговорювали нашу ситуацію, але от колеги, ми запитували, от я пам'ятаю історію, ми були в міжнародному відділі ЦК Компартії Китаю, і колега з Центру Розумкова запитує, от Китай претендує на роль
альтернативи США на роль іншого альтернативного центру впливу в сучасному світі. Нам відразу сказали, ні, жодних амбіцій немає на це. Ми цього не прагнемо. Ми прагнемо лише стати більш заможніми, щоб Китай вийшов, і китайці як народ, як споживачі вийшли на середній рівень заможності. І все, ніяких геополітичних амбіцій. Зараз ситуація зовсім інакша. Китай не приховує своїх геополітичних амбіцій. І от, зокрема, цей форум «Один пояс, один шлях», і те, вони підкреслюють, що там більше 130 країн, а з міжнародними організаціями більше 140 учасників цього форуму. Оце якраз свідчення впливу Китаю, навіть в кількісному вимірі. Якщо раніше, ну, і в часи холодної війни, і в 90-ті роки, от часто використовували таке поняття Pax Americana, американський світ, або мир за американськими правилами. Ну, в Росії це називали однополярний світ. Але дійсно Америка була таким потужним центром впливу, і от використовувався цей термін. Ну, це просто для порівняння, чому це термін Pax Americana, тому що свого часу був термін Pax Romana. Римський світ, от імперія римська, яка контролювала значну частину ойкумени, відомого світу, у всякому разі в Європі і на Близькому Сході, на півночі Африки. От зараз Китай претендує на роль, на створення такого, да, навіть важко підібрати, який тут термін точно буде, як латиною це можна сказати, але, ну, такий світ, де Китай буде одним з лідерів, альтернативним центром впливу. От, да, це нова реальність, і Китай цього прагне. І Росія в цьому розподілі сил, вона буде молодшим союзником Китаю. І от дуже, ну, теж помітно, навіть в Росії на це звертають увагу. Перед поїздкою в Пекін, ну, Путін стільки лестощів сказав на адресу Сі Цзіньпіна особисто, на адресу Китаю, що це просто фіксує. Ну, хто залежний тут? Хто головний, хто керований, залежний? Раніше все було інакше. Росія, ну, як мінімум, претендувала на роль одного з центрів впливу разом з Китаєм, а зараз ні, от вони під Китаєм. І коли от вже Путін був в Пекіні, ну, теж коментарі російської преси, а от бачите, Путін першим зайшов, він є головним гостем. Знаєте, ну, просто згадуючи давній відомий фільм радянський ще, де там змагалися за роль улюбленої жени. От зараз на роль улюбленої жени Сі Цзіньпіна, ну, явно претендує Путін. Ну, я жартую, безумовно. Але от намагання продемонструвати, от ми для вас найбільш важливі, найбільш значущі. Росія, ну, намагається це демонструвати Китаю. Вони навіть не звертають увагу на те, що Китай вже претендує на деякі російські території, і деякі російські території, які раніше вважали китайськими назвами. Да, ну, спірними, зараз вони Китаєм фіксуються як свої на їх картах, а Росія нічого про це не каже. Так що це нова реальність, але цей виклик, безумовно. От інша річ, на що зверну увагу, як будуть далі розвиватися стосунки між США і Китаєм. От, а тут вже головна економіка, от Володимир Вячеславович. Не тільки. Якщо б тільки економіка. В часи Трампа, коли от починалося це протистояння, йшлося про торгівельну війну. Лише про торгівельну війну. Але зараз це і геополітичне протистояння. Я ж кажу, Китай створює вже мережу політичного впливу, альтернативну інфраструктуру політичного впливу в світі. І це вже виклик Сполученим Штатам. Китай заявляє альтернативну позицію з багатьох питань. По Палестині, по війні між Росією і Україною і багатьох інших питаннях. І от зараз, чому не тільки економіка, найбільший ризик буде пов'язаний на перспективу з Тайванем. Ну, це вже очевидно. Багато хто
зараз от розмовляє з коментаторів про ризики Третьої світової війни, ну, в зв'язку з ситуацією на Близькому Сході. Але найбільший ризик такої війни може бути якраз навколо Тайваню. І це пов'язано безпосередньо з протистоянням між США і Китаєм. Безпосередньо. Тому не тільки економіка. Тут, на жаль, є вже політичне і навіть воєнно-політичне протистояння. Вже дехто каже про гонку озброєнь між Китаєм і США, а тут ще й Росія теж є. Зокрема, йдеться про ядерні озброєння. І от в цьому контексті от питання, як далі будуть розвиватися відносини між США і Китаєм. Або буде відносне мирне співіснування, теж, до речі, термін з часів Холодної війни. Тобто конкуренція, протистояння, але без війни, без військових зіткнень. Хоча тоді були військові зіткнення, скажімо так, в третіх країнах. От як зараз Росія представляє війну в Україні, що вони нібито в Україні воюють з Сполученими Штатами. А може бути співпраця певна, там торгівля, свого часу була так звана розрядка міжнародної напряженності, як її називали в 70-ті роки. Короткий був час, але тим не менш така теж була історія. І от в цьому контексті дуже важливо буде, відбудеться чи не відбудеться зустріч президента США Байдена і лідера Китаю Сі Цзіньпіна, яку анонсували, що вона може відбутися в Сан-Франциско в листопаді. Оце буде важливо. Якщо відбудеться, значить діалог між США і Китаєм є. Китай, в принципі, каже, що він готовий до такого діалогу, готовий от до мирного співіснування. Ну, дай Бог, якщо це відбудеться, я думаю, це варто вітати, щоб дві великі країни світу, найбільш потужні, вони виробили між собою певні правила співіснування. Так, щоб уникати гострих конфліктних ситуацій, особливо навколо Тайваню. Але якщо не відбудеться, от ризик продовження такого достатньо гострого протистояння, він буде, на жаль, актуальним. Особливо в зв'язку з тим, що наступного року вибори, президентські вибори на Тайвані. І якщо там, наприклад, переможуть партії, політичні сили, які виступають за незалежність Тайваню, ну, він і так де-факто незалежний ще 49-го року, але тим не менш, вони хочуть офіційно це проголосити, а для Китаю це порушення їх позиції, і оце може безумовно викликати нову кризу, нову напругу. І головний ризик на майбутнє – це якраз от ризик військової операції Китаю проти Тайваню, тому що отут може виникнути військовий конфлікт між Китаєм і США. Війну проти Росії США не втручаються, розуміючи, що тут є ризик ядерної війни, а от як бути з Китаєм і Тайванем, от питання відкрите. Так що от найбільший ризик саме тут, не Близький Схід, при всіх трагедіях, проблемах і загостреній нинішній ситуації, а от саме ситуація на Тайвані, навколо Тайваню, вона буде найбільшою небезпекою, ну як мінімум на найближчий рік.